У культурно-мистецькому центрі «Красна», що у Луцьку, відкрилася виставка живопису, скульптури і кераміки. Художні роботи демонструє волинянам учасник обласних і всеукраїнських виставок, уродженець села Ратнів Луцького району Іван Хом'як. Три речі, які це остатки, будемо казати, нашого українського фарфору. Друга є по скульптурі, є портрети наших моїх колегів, викладачів і колегів, з якими я працював, пару робіт по скульптурі. Ну, фактично, по живопису це зв'язано з козацтвом тема. Україно-творення і історія України, вона завжди зі мною. Актуальна тема – це Іван Богун, який замовчений був, який тільки, якщо брати сучасний стан, то це один з людей, який чітко виступав за незалежність України. Автор виставки зобразив портрет волинського бджоляра Івана Душака. Той завітав на відкриття. Людина показала, той художник, що смисл мого життя. Там бджоли і ця робота, і все. Я думаю, що воно повинно подобатися. Ці картини для любителів. Якщо їх вміє людина знати, про що воно написано, то я думаю, що то кожна картина має якийсь смисл. Іван Хом'як – викладач Волинського коледжу культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського. Виставку педагога відвідали студенти закладу, серед них Марія Камець. Він як наставник, як вчитель дуже багато розповідає про свій життєвий шлях, надихає, ну, тим самим мотивує якось іти, ставати кращим художником. Мені дуже подобається триптих «Морська феєрія». Емоції викликає, такий яскравий. Виставка експонуватиметься 2 тижні у Луцьку. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне, Луцьк.